Мої найщиріші вітання всім любителям спорту Сумщини, які щосили протидіють коронавірусу, не припиняють боротися з COVID-19, успішно витримали понад 2,5 місяці карантину і дочекалися чергового етапу його пом'якшення з відновленням виходу програми «Спорт-ревю». Нагадаю, що наша остання зустріч у ефірі відбулася у середині березня, а отже сьогодні про найголовніші події у спортивному житті Сумщини, які вже відбулися у березні-травні, і ті, які відбудуться найближчим часом. От про що, і не лише про це піде мова у сьогоднішньому випуску програми «Спорт-ревю», яка виходить за сприяння і інформаційної підтримки обласного управління молоді і спорту. У контексті реалізації спільного проєкту програми «Спорт-ревю» і обласного відділення Національного олімпійського комітету України щодо визначення кращого спортсмена Сумщини підіб'ю підсумки березня. Хоч він і став неповним через карантин, однак результати тих міжнародних змагань, що завершилися, не дають приводу сумніватися у тому, що найвищим досягненням атлетів нашої області стало четверте місце Валентини Симиренко у змішаній естафеті на сьомому етапі розіграшу Кубка світу з біатлону у чеському Нове місто, у якій, крім сумчанки, бігли уродженка обласного центру Анастасія Меркушина, Юлія Джима і Олена Підгрушна. Українки, нагадаю, посіли четверте місце, пропустивши на п'єдестал пошани Норвегію, Францію і Німеччину і зупинившись за 1,5 секунди від бронзи. У тому ж Нове місто Валентина фінішувала 12-ю у спринті, а також пробилася до чільної десятки у мас-старті з 9-м результатом. А на заключному етапі кубкових змагань у фінському Конті-Олахті трішечки не дотягла до топ-10 у спринті з 14-тим місцем. Тож, Валентино, мої найщиріші вітання. Нагадаю, кращою спортсменкою Сумщини лютого місяця стала Віта Семеренко, яка у складі української естафети стала третьою на чемпіонаті світу у італійському Антхольці-Антерсельві. Ну, тим часом Федерація біатлону України визначилася з кандидатурою головного тренера національної збірної. Тренерський штаб, як жіночої, так і чоловічої команди, очолить словак Юрай Санітра, який останні 4 сезони працював саме з українськими чоловіками. Одним з тренерів жіночої збірної України затверджений сумчанин Олександр Біланенко. Як відзначив президент Федерації біатлону України Володимир Брензак, у жіночій команді до сезону 2020-2021 готуватимуться уродженка Сум Анастасія Меркушина, випускниця Сум ДУ киянка Юлія Джима, сумчанки, випускниці Інституту фізкультури Валентина і Віта Семеренки, а також студентка сумського інфізкульту педуніверситету Юлія Жоровок. До чоловічої збірної Юрай Санітра включив 7 біатлоністів, серед яких 3 наших земляків. Це Антон Дудченко з Вирів, уродженець Миколаївки на Білопільщині Руслан Ткаленко і сумчанин Богдан Цимбал. У резерві національної збірної уродженці Миколаївки Андрій Доценко і Артем Тищенко, а також глухівчанка Анна Кривонос. Вагомих втрат через пандемію коронавірусу зазнала світова легка атлетика. На 2021 рік перенесені зимовий чемпіонат світу у китайському Нанкіні і зимовий чемпіонат Європи у категорії «Мастерс», який мала приймати португальська Брага і до якого самовіддано готувався ваш покірний слуга. У березні не відбулася низка престижних змагань як з напівмарафону, так і з марафону класичного. Канни, Париж, Рим, Нью-Йорк, Токіо, Брешія, Барселона, Тайбей і Бостон. Останні змагання, до речі, скасовано вперше за 124-річну історію їх проведення, і відбудуться вони у віртуальній версії. Не відбулися кілька перших етапів Діамантової ліги, які мали приймати Катар і Китай. Цей перелік можна продовжувати дуже і дуже довго. Не відбудеться у цьому році розіграш Кубка Європи з метань у португальській Лейрії, де мав виступати наш Ігор Мусієнко. Проте 3 наступні сезони саме Лейрія прийматиме розіграш континентального кубка з легкоатлетичних метань. Що ж до всеукраїнських змагань, то головні старти 2020 року заплановані на серпень, і це при тому, що бюджет легкої атлетики в Україні скорочено на 78%. Втім, є і приємна інформація від королеви спорту. Кращим легкоатлетом України у березні місяці, коли до запровадження карантину відбулося кілька престижних змагань, став студент СумДУ Едуард Забуженко з Київщини. Він виграв чемпіонат Асоціації Балканських легкоатлетичних федерацій і зимовий чемпіонат України зі спортивної ходьби з 13-тим результатом у світі і 5-тим у Європі на дистанції 20 кілометрів. Година 20 хвилин 46 секунд, виконавши при цьому олімпійський норматив для участі у Токійських іграх 2021 року.
Дива, на жаль, не сталося і у виїзному матчі відповіді на півфінального раунду чоловічого клубного чемпіонату України з настільного тенісу, який відбувся до початку карантину, Сумська тенісна академія поступилася 2-3 полтавській ТТТЯ. Нагадаю, домашній поєдинок підопічні Володимира Хавкіна програли 1-3, і аби сталося те саме диво, господарі мали перемагати полтавчан або ж в суху, що нереально, або ж у тих же 4 сетах, але з кращим співвідношенням виграних і програних партій. Втім, як інформував мене головний тренер сумчан Володимир Хавкін, ці матчі можна було і не грати, оскільки цими днями Федерація настільного тенісу України ухвалила рішення про дострокове завершення сезону і визначила підсумкові місця команд за результатами 2 турів першого етапу чемпіонату. Тож Сумська тенісна академія другий рік поспіль з бронзою національного клубного чемпіонату України, поступившись столичній Фортуні і полтавській ТТТЯ. Тим часом Федерація настільного тенісу України за порушення карантинних обмежень дискваліфікувала 177 гравців, які після 12 березня всупереч рекомендаціям медиків і керівництва федерації продовжили змагатися у комерційних турнірах. Усі вони позбавлені членства Федерації настільного тенісу України і, як наслідок, до 31 грудня поточного року не мають права брати участі у офіційних змаганнях згідно українського тенісного календаря. На щастя, жодного гравця сумських чоловічих клубів тенісної академії і Сум-ДУ, а також жіночої Сум-ДУ Грації серед порушників карантину немає. Директорат Федерації волейболу України з оголошенням карантину спочатку до 3 квітня призупинив проведення чемпіонату і першостей України сезону 2019-2020 в усіх лігах, як серед чоловіків, так і серед жінок, а згодом пролонгував своє рішення. Боротьбу за нагороди команди, згідно рішення директорату ФВУ, продовжать 19-21 червня. У ці дні будуть зіграні матчі заключного туру першого раунду першості України у чоловічій вищій лізі. На сьогоднішній день волейболісти ШВСМ «Сум-ДУ», які представляють Сумщину у вищому дивізіоні українського волейболу, посідають 9-те місце турнірної таблиці, маючи у своєму активі 16 очок. Підопічні Володимира Бабкова здобули 5 перемог і 6 матчів програли. Такий же турнірний актив у хотинських козаків, з якими сумчани зустрічалися у матчі 6-го туру і поступилися 2-3. На чолі ж турнірної таблиці вищої ліги політехнік Одеса з 27 очками, на очко випереджаючи тернопільського ДСО ТНЕУ і на 2 очки тлумачського Прибиліва з Івано-Франківщини. Матчі заключного туру першого раунду першості України сумчани зіграють у Львові проти місцевої Булави і тернопільського ДСО ТНЕУ. Останній, нагадаю, на 2-й сходинці турнірної таблиці з 26 очками, львів'яни на 6-му з 20 і ще мають шанси зачепитися за місце у чільному квартеті. Під час карантину Федерація волейболу України оприлюднила національний рейтинг пляжних волейболістів і волейболісток. На сьогоднішній день другу позицію серед жінок з 762 очками посідає сумчанка, випускниця Інституту фізкультури педуніверситету Марина Гладун, програючи 16 очок своїй колишній партнерці киянці Діані Луніній. Чільну двадцятку замикає 15-річна Катерина Удовенко, у якої 238 очок. Шосте місце серед чоловіків з 422 очками посідають сумчани Максим Гладун і Євген Журавель, а очолюють національний рейтинг Сергій Попов і Ярослав Гордєєв – 1100 очок. Відновлюються після карантину матчі першостей України з гандболу у вищих чоловічій і жіночій лігах. На червень Федерація гандболу України планує провести матчі 3 турів першості у чоловічій вищій лізі, де грає RGM Group Сум-ДУ, а у жіночій вищій лізі, де Сумщину представляє команда Державного університету, заплановано провести 2 з'їзних тури для 2 квартетів. По 2 кращі команди з центрально-східної і західної груп у квартеті А і по 2 команди, що посідають 3-4 місця у турнірних таблицях у квартеті Б. Нагадаю, на сьогоднішній день чоловіча команда RGM Group Сум-ДУ посідає 5 місце в турнірній таблиці вищої ліги, здобувши 4 перемоги у 14 проведених матчах сезону. У підопічних Максима Кунпана 8 очок, вони на очко відстають від броварського «Вовк-будівельника» і на 4 очки випереджають одноосібного аутсайдера полтавську «Динамо-академію».
Жіноча команда «Сумдеу» посідає четверту позицію у центрально-східній групі вищої ліги. У сумчанок 9 очок, здобутих у 12 матчах, 6 перемог, нічия і 8 поразок. На 5 очок дівчата «Сумдеу» випереджають південну «Пальміру», відстаючи на ті ж 5 очок від миколаївської «Ніки». «22 травня відбулося засідання виконкому Асоціації футзалу України, на якому, зважаючи на цілу низку рекомендацій УЄФА і Української асоціації футболу, обмежень урядовців і застережень медиків, прийняли рішення вважати завершеними чемпіонат України у екстралізі і першість України у першій лізі сезону 2019-2020. У елітному дивізіоні, нагадаю, українського футзалу футцентр «Сумдеу» посів 7-ме місце, а румунський рятувальник у першій лізі удостоєний бронзових нагород, які поділив з дублем Івано-Франківського «Урагана». Сайт futsal.ua.org провів референдум серед спортивних журналістів з визначення лауреатів футзального сезону в Україні. 10 разів у своїх анкетах кращим гравцем медіаексперти називали вихованця сумського футзалу Миколу Білоцерківця з херсонського «Продексіма», який став чемпіоном України. При цьому білоцерковець 5 разів називався кращим, у нього 3 других і 2 третіх місця з підсумковими 23 балами. На 4 бали наш земляк випередив універсала Івано-Франківського «Урагана» Данила Абакшина. У складі того ж «Урагана» грає наш земляк Артем Фаренюк, який з 11 балами поділив 4-6 місця з Михайлом Зваричем з «Продексіма» і Олександром Педішем зі столичного «Хіта». Підсумовуючи виступ футзальної команди футцентру «Сумдеу» в чемпіонаті України 2019-2020 року, президент клубу Ігор Черненко відзначив, що попри нездійсненну мрію пробитися до чільної шістки, вдалося зробити дещо вагоміше – повернути до обласного центру футзал високого гатунку. На сьогодні, за словами Ігоря Петровича, 7-ме місце в екстралізі – це рівень команди, і його, на жаль, не вистачило для реалізації наміченого. На майбутній сезон співпраця з головним тренером Іваном Скіцком – буде продовжена. Команда зазнає омолодження, але ставку на присутність у ній гравців Сумщини ніхто не скасовував, відзначив Ігор Черненко. 14 травня відбулася онлайн-зустріч представників команд-учасниць чвертьфінальної стадії першості України з футзалу у другій лізі з керівниками Асоціації футзалу України, і учасники одностайно домовилися продовжити сезон, і для цього є два варіанти. Перший – завершити сезон за стандартною схемою з чвертьфіналами і фіналами 4. Другий варіант – це провести фінал 8 в одному місці, скоротивши час і витрати на роз'їзди. Учасники наради дійшли згоди повторно зібратися на початку червня для додаткових консультацій і прийняття остаточного рішення. Нагадаю, 2 перемоги над технологією у матчах плей-офф вивели підопічних заслужених тренерів України Володимира Гладова і Ігоря Кравченка з Суми Хімпрома СДПУ до чвертьфіналу. 11 березня педагоги здобули перемогу з перевагою у 1 м'яч 4-3, а у повторному поєдинку 13 березня за 20 секунд до сирени зрівняли рахунок 5-5, що дало їм перевагу за підсумками 2 зустрічей. Агросвіт футцентру «Сумдеу-2» 11 березня вдома переграв Кременчуцьку «Геологію» 3-1. Після чого на виїзді зазнав нищівної поразки 4-9 і з надіями на продовження боротьби за нагороди розпрощався. До запровадження карантину на протидію поширенню коронавірусу Асоціація футзалу Сумщини майже встигла провести заплановані турніри зимового сезону 2019-2020. Завершився другий чемпіонат Сумщини з футзалу, переможцем якого стала сумська технологія. Нагадаю, у фіналі вищої ліги команда Михайла Жагла не без надзусиль, програючи 1-2, дотиснула непоступливу Десну з Очкіного Середомуцького району, вигравши матч 3-2. Для Десни це срібло обласного чемпіонату стало вагомим стимулом для подальшого зростання. А наприкінці минулого тижня відбулися заключні календарні матчі чемпіонату міста з футзалу під егідою АФС у суперлізі та вищій лізі. Приймав їх без глядачів на трибунах спортивний комплекс Інституту фізкультури педагогічного університету. Господарі Суми Хімпром СДПУ у четвер спромоглися здолати відчайдушний спротив зіркових перців з рахунком 3-2, тим самим позбавивши Star Peppers будь-яких шансів боротися за бронзу.
Останні у суботу не вийшли на матч проти лідера Суперліги технології, а днем раніше Сумихімпром СДПУ записав до активу технічну перемогу над агросвітом фудцентр «Сумдиу-2», який без бою здався Лекс ВСК «Сумбуд». Тож, завершував зимовий сезон у Суперлізі матч технології, яка починала його вже у ранзі чемпіона і одноосібного аутсайдера Компсервіса. Підопічним Михайла Жогла бракувало мотивації, тоді як їхнім суперникам, ой як кортіло, жбурнути технологам гірку пігулку поразки у чемпіонську медову діжку. А втім, першими пропустили саме комп'ютерники. На 8-й хвилині стандарту виконання Євгена Петракова завершився взяттям воріт Компсервіса, а до перерви Тюрін і компанія встигли ще раз почати з центру після голу Руслана Окопного. Останній на початку другої половини зустрічі оформив дубль. Згодом на гол Іллі Пустовойта на 35-й хвилині влучними ударами відповіли Станіслав Смоляк, 39-та, і Ярослав Беліба, 40-та хвилина матчу. Саме після цього Компсервіс, сподіваючись на диво, почав грати 5 польовими і, як засвідчив розвиток подій на майданчику, таке рішення певною мірою себе виправдало. На 49-й хвилині Ілля Пустовойт став автором дубля, а хвилиною потому, за лічені секунди до сирени, оформив 3-й гол у матчі проти чемпіона, чим, власне, і поставив крапку у цій зустрічі. 5-3, і технологія до перемоги в обласному чемпіонаті додала золото міського рівня. Беззаперечна перевага технології над рештою суперників подарувала їй чергове чемпіонство. Звертаю увагу на те, що до другого етапу команди проходили з очками, набраними у матчах першого етапу. Педагоги під прапором Сумихімпрома замкнули трійку призерів і тепер готуються до вирішальних зустрічей першості України у другій лізі. У нижній частині турнірної таблиці команди, які повною мірою не використали усього свого потенціалу, а отже майбутній літній сезон обіцяє бути вельми цікавим. Своєрідного гордієвого вузлика з визначенням переможця сезону у вищій лізі мали розплутати Граном зі Спартаком і Суми Обленерго з Динамо. При цьому вийти переможцем з цього футзального гамбіту мали реальні шанси як енергетики з 16 очками, так і спартаківці зі Сніжківцями, які відставали від них відповідно на 1 і 2 очки. Саме матч останніх двох команд відбувся першим цього недільного вирішального ігрового дня. Пам'ятаючи про поразку від Гранума 2-5 на першому етапі сезону, спартаківці доклали максимум зусиль, аби відбувся реванш з медальним відблиском. Але ані Спартаку, ані Граному у перші 25 хвилин так і не вдалося відкрити рахунку. А от після перерви Сніжківці напрочуд зібрано продовжили з'ясування стосунків. На 29-й відзначився Володимир Лютов. Згодом його гольовий почин підтримали Андрій Пугач, Олександр Бокач і Андрій Соляник. Якщо б гравці Гранума принаймні теоретично реалізували усі можливі моменти для взяття воріт суперників, рахунок міг би бути двозначним. Втім, і 4-0 на користь смугастих біло-чорних подарували їм не лише перемогу у цьому матчі, а й першість у вищому футзальному дивізіоні Асоціації футзалу Сумщини за підсумками зимового сезону. Справа у тому, що у заключному поєдинку цього ігрового дня сталася сенсація. «Динамо», яке зустрічалося з Суми Обленерго, декласувало енергетиків з рахунком 10-3, а відтак на першій сходинці турнірної таблиці опинився саме Гранум з 17 очками. На очко менше у Суми Обленерго, якому дісталося срібло, а кращі додаткові показники вивели на третю позицію спартаківців попереду «Динамо». Подейкують, що гравцям останнього в обласному центрі найближчим часом встановлять монумент за волю до перемоги Гранума у вищій лізі, а гроші на цей проєкт збиратиме Сніжківська громада. Декаду тому на зустрічі керівників клубів другої футбольної ліги України більшість учасників заходу проголосувала за завершення сезону 2019-2020. Головна причина – збитки внаслідок карантину і неможливість виконання вимог медпротоколу Української асоціації футболу з обов'язковим тестуванням на коронавірус усіх гравців
тренерів і співробітників клубів. Тож Липоводолинський «Альянс» після 20 турів посідав третє місце у групі «Б» після ВПК «Агро» і «Кристала». І, за словами президента клубу Сергія Демченка, розраховував боротися на першість. Клуб оприлюднив офіційну заяву зі своєю незгодою з рішенням про дострокове завершення сезону, але навряд чи до неї прислухаються в Києві. Ну, тим часом 29 травня «Альянс» зіграв у Тростянці товариський матч з місцевим «Тростянцем-2» і завдяки голу Агапова на 24-й хвилині святкував перемогу. 27 травня відбулася зміна головного тренера у футбольному клубі «Суми», створеного на базі ФК «ЛС Груп». Не плутайте зі скандальним ПФК «Суми», якого більше не існує на футбольному просторі України. Ярослава Писоцького на головному тренерському містку замінив Сергій Страшненко-молодший, який до цього обіймав посаду тренера команди. Писоцький вирішив сконцентруватися на методичній роботі у футбольному центрі «Барса» і суддівських справах у ПФЛ України. Сергій Страшненко, як і Ярослав Писоцький, випускник Інституту фізкультури і педагогічного університету, грав голкіпером за Ужгородське Закарпаття, Запорізький Металург, Сочинську Жемчужину, Сумський Спартак, Суми і Дніпродзержинську Сталь. Двома ж днями пізніше асистентом Страшненка призначений ще один випускник сумського інфізкульту Віталій Богайов, який свого часу грав за Краснопільський Явір, Мелітопольський Олком, Ілічівський Фенікс, Чернігівську Десну і Суми. 29 травня на YouTube-каналі Української асоціації футболу відбулося кіберфутбольне протистояння між магістрантом Інституту фізкультури і педагогічного університету, гравцем Національної збірної України і Манчестер-Сіті Олександром Зінченком і гравцем з топ-100 світового рейтингу Алексом Мерсером, більш відомим як Forlan FS. У двох матчах у онлайн-форматі Зінченко за домовленістю сторін грав складом Ultimate Team за участі легенд світового футболу, а Forlan FS – свою команду формував лише з українців. Перший матч виграв Зінченко 3-1, у другому Мерсер реваншувався 2-1, тож підсумкову перемогу з рахунком 4-3 святкував Зінченко. Отже, на сьогодні це усі найцікавіші новини спортивного життя Сумщини на початок червня 2020 року. Я нагадаю, що це, а також усі попередні випуски програми «Спорт-рев'ю», яка, попри усі негаразди, виходить у ефірі за сприяння та інформаційної підтримки обласного управління молоді і спорту, ви можете подивитись і на нашому сайті ATV.Sumy.UA. Любіть спорт, займайтеся спортом, цікавтеся ним неодмінно, і ви завжди будете почуватися молодим. Нехай вам неодмінно щастить завжди і у всьому. Бувайте здорові і бережіть себе!